комунальне підприємство «Послуга» наразі продовжує роботи з підготовки житлового фонду до осінньо-зимового періоду. Вже розроблені та узгоджені заходи щодо відновлення внутрішньобудинкових систем з підприємством «Криворіжтепломережа» у більш як 70 будинках. Согласно запланированным мероприятиям, производится замена трубопроводов тепловодоснабжения и канализации. В 10 домах полностью подготовлена внутридомовая система центрального отопления с заменой запорной арматуры. С ревизией и ремонтом интенсивно ведется работа по замене кранов на шаровые по стоякам. Так, на улице Футбольной 72А шаровые краны на стояках центрального отопления установлены в полном объеме. Також силами цього надавача послуг заплановано ремонт покрівель в кількості більше як 5 тисяч квадратних метрів. На сьогодні відремонтовано покрівлі на 8 багатоповерхівках із 10. Днями закінчили роботи по вулиці Башкірській, 1, а сьогодні вже почали оновлення даху по вулиці Кокчетавській, 31. Тут планують виконати ремонт близько 200 квадратних метрів м'якої покрівлі. У нас в домі, лично в нашому домі, по Мухіна 10, все нормально. Якщо є визова, вони приїжджають. Утром все время есть слесаря, которые приезжают на аварийные или просто на ремонты. Крышу крыли у нас. Вот на этот год еще у нас там две крыши. Поэтому я довольна послугой. И у нас многие жильцы в доме довольны послугой. В порівнянні з минулим роком кількість звернень городян, що отримують послуги від цього комунального підприємства, знизилася на 48%, кажуть керівники підприємства. Запевняють, що всі заяви від мешканців розглянуті і включені до графіку ремонту на літній період. В подальшому плани робіт чималі, однак для цього мешканці повинні розуміти, що нараховані суми потрібно сплачувати своєчасно та в повному обсязі. На підприємстві ведеться усилена робота по боротьбі з задовженістю. Так, 23 иска находятся в судопроизводстве. Вручены 200 досудебных предупреждений о необходимости оплаты предоставленных коммунальных услуг. Также на предприятии приобретено оборудование, которое блокирует квартирные и канализационные выпуски. Это мера вынужденная, но мы будем ее применять к тим жителям, які категорично відмовляються оплачувати предоставлені услуги. А для того, аби зробити свій район кращим та чистішим, працівники КП «Послуга» запрошують всіх мешканців Довгинцівського району навести лад біля своїх домівок. Загальноміський суботник відбудеться вже 12 квітня. Підприємство «Житлосервіс КР» продовжує міцно тримати лідируючі позиції на ринку надання послуг населенню міста. Зараз активними темпами йдуть роботи з ремонту покрівель дахів житлових будинків. Так, на поточний рік підприємство планує укласти 66 тисяч квадратних метрів м'якої покрівлі на 130 будинках. На сьогодні такі роботи вже виконані на 27 будинках загальною площею більше 5 тисяч квадратних метрів. Крім цього, з початку року на 50 будинках відремонтовано понад 12 тисяч погонних метрів між панельних швів. Все жильцы, которые обращаются к нам с заявлениями, их заявления регистрируются, заключается с жильцами договор и устанавливаем график работы выполнения кровли. Кровли выполняются у нас очень качественно, добросовестно. Есть гарантия 2 года на выполнение данного вида работ по кровлям. В оперативності працівників підприємства та якості виконання ними робіт вже встигли переконатись мешканці будинків. Зараз у даний момент у нас відбувається ремонт покрівлі на нашому даху на будинку номер 21. Роботою ми дуже задоволені. Швидко виконуються всі роботи. Я вважаю, що заслуговує уваги відповідальність нашого директора до запитів мешканців мікрорайону. Мешканці будинків і досі порівнюють роботу колишньої житлово-комунальної організації з підприємством «Житлосервіс КР». Різниця, як то кажуть, величезна. З початку роботи «Житлосервіса» я звернулася з заявленням в початку ноября 2013 року. Подзвонила в марті к інженеру Королюву Денису, который же через пару днів прислав мастера, составили акт в квартирі. И через пару дней произвели ремонт кровли. Очень была поражена проделанной работой. И 27-го полностью был окончен ремонт. Хочу поблагодарить компанию «Житлосервис» с значительными изменениями в лучшую сторону, в очень лучшую сторону. В лице директора Кабаковой Татьяны Владимировны и всех сотрудников за
проделаною роботу за ці місяці. Окрім ремонту покрівель, підприємство «Житлосервіс КР» вже відзвітувало про виконаний значний обсяг робіт заміни труб, електропроводки та запорної арматури, ремонту під'їздів та щитових, а також встановлення буферних пружин. З 1 лютого цього року на обслуговуванні компанії «УЮ-2011» знаходиться житловий фонд мікрорайону «Інгулець». Це майже 200 будинків, 60 з яких розташовані у старій частині житломасиву. Працівники компанії «УЮ-2011» переконують, що за 2 місяці роботи вони успішно справляються з поставленими завданнями відповідно до розроблених графіків. Нас запевнили, що на сьогодні внутрішньобудинкові системи холодного та гарячого водопостачання і каналізації знаходяться в робочому стані. Зараз здійснюються заходи щодо вирішення проблемних питань, які виникли в зимовий період. В настоящее время выполнен ремонт 2 подъездов, выполнена замена трубопровода центрального холодного водоснабжения, горячего водоснабжения и канализации общим объемом более 850 метров. А также выполнена замена запорной арматуры в количестве 350 единиц. Начаты работы по выполнению ремонта кровли, а также межпанельных швов. В настоящее время уже на одной посолнечной 24 уже выполнен ремонт в объеме 72 квадратных метра. За эти 2 месяца люди уже увидели, что работа действительно выполняется. Нас обеспечили материалом в достаточном количестве, трубопроводами, запорной арматурой, спецодеждой, инвентарем, дворники обеспечены. Численность людей тоже немножко увеличилась. Сейчас за каждым домом дворник закреплен. На сьогодні до компанії «УЮ-2011» надійшло 93 заяви від жителів мікрорайону «Інгулець» із проханнями про виконання робіт у будинках та на прибудинкових територіях. 30 заявок вже задоволено, а 63 знаходяться на контролі. Працівники компанії запевняють, що відгукнуться на всі прохання. Пішли, вони кажуть, пишіть заявлення. Ми взяли, підписали всім заявлення, всіми сусідами. Ну і швидко на другий же день вже прийшли вже робити це саме ремонт. Виконані роботи хорошо, звісно, якщо наші люди будуть це соблюдати. По мікрорайону Інгулець заплановані наступні роботи. Виконання ремонту кровлі в 33 домах. Выполнение ремонта межпанельных швов в 50 домах, ремонт подъезда в 58, а также замена трубопровода, запорной арматуры, работы в щитовых, электромонтажные. Эти графики постоянно корректируются с учетом заявок наших жильцов. Якщо у вас виникли питання та побажання щодо роботи компанії «УЮ-2011», звертайтеся за телефонами 22 17 24. 22 66 96 22 17 26.